На закарпатських гірськолижних курортах туристичний бум. Цей рік видався на славу. Сніг є, тож любителів зимового відпочинку хоч відбавляй. З внучкою вирішили встановити програму навчання. Дуже гарно. Погода супер, настрій чудовий. Всім рекомендую. Такий релакс, що просто бомба. Пан Андрій покататись на лижах приїхав аж із Київщини. Відпочивається гарно, погода дуже класна. Ну, рекомендуємо всім. Аби привабити туристів, місцеві підприємці вигадують різноманітні розваги, конкурси, акції, фестивалі. В будь-якому випадку ми будемо працювати, прагнути на краще. У нас класний сервіс. Ми кожен тиждень робимо події, приїжджають багато людей. Туристи відмічають, якість відпочинку стала кращою, але і ціни зросли. Ну, ціни трохи кусаються, але вже останній день, думаю, що вже буде легше. Рік на рік все дорожчає. Підприємці кажуть, на ріст цін вплинув ряд факторів. Ми працюємо повністю в білу, у нас всі робітники оформлені, ми сплачуємо податки, тому область, держава і отримує в тому числі вартість електроенергоносіїв, плюс великий штат робітників і короткий все-таки цей бізнес, він сезонний. Варто додати, минулого року до місцевих бюджетів області сплачено понад 11 мільйонів гривень туристичного збору, що на 78% більше, ніж минулого року. Призвичаїлись і туристи, і працівники курортів до карантинних обмежень. Згідно них, всі працівники відпочинкових закладів вакциновані або ж мають на руках негативний тест на ковід, який дійсний протягом 72 годин. Так само і туристи. Тож, аби відпочинок запам'ятався тільки приємними сюрпризами, медики просять туристів подбати про свою безпеку.